Сьогодні у нас акція в місті Нікополі. Ми на ній представили 16 плакатів, на яких зображені предмети або пов'язані з фактами домашнього насильства, зі справжніх протоколів поліцейських, або ті предмети, які асоціюються з цим насильством. У акції прийняли участь 16 відомих знаменитостей нашої країни, це актори, вчені, музиканти, і вони відзнялися в роликах, де розповіли голосами жертв саме про факти вчинення насильства, бо воно є різним, їх 4 види, і всі види вони підступні, і насильство не має бути в нашому осередку, тому йому немає виправдання. Один, два, три! Ні насильству!